Капець, я стільки людей на Майдані вже 100 років не бачу. Всі бігають, гуляють, катаються на всьому тільки можна. Голуби, зараз до мене, дівчина буде бігти. Голуби мені парить. Ні, не біжить. Ух, клас, музика з усіх сторін. Співає, грає. Так, фотографуються всі, проводять фотосесії. Дівчатки всі. Модні, гламурні. Подивіться. Кругом. Таксі на самих крутих машинах сюди поприїжджали. На скейтах от пацани поїхали. З колясочками батьки поприїжджали. Прийшли, там виступають підтанцьовка Світлани Лободи. Колись пацани такі, такий смуглий кучерявий чувак, і його друзі, його команда, вони зараз тут танцюють. Минулому, позаминулому році вони тут виступали на своєму такому місці, такому вже закріпленому. І зараз вони знов сюди прийшли і виступають, вже більш такі серйозніші, успішніші. Ну, не знаю, наскільки успішніші, але такі вже, скажімо, створені командою, створені музикою, якимись професіоналами, почувають себе набагато серйозніше. От дідусь так дивиться. Що там в мене? Що ж я там таке роблю? Що ж це? Що ж це він робить? Мабуть, пропагандист. Дивно, що не підійшов і не спитав, а ти не москаль часом? Хлопце, хлопче, чи не москаль ти випадково? Москаль, і що? Геть, геть, геть. Пока.